Може, давай насчитуємо? Ні, я нормально, мене нічого не сломане. Просто дуже сильно отак мене так вжало, коротше. Отак. Вот местные! Послушай, нужна ваша помощь сейчас, послушай. Ваша помощь, вы хотите? Кто из местных? Да, да, пацаны, нужна ваша помощь. Вот, пацаны, давай, кто из местных, чтобы рассказали, где что стояло. Пацаны, где что стояло, где какой штаб? У нас сьогодні був черговий масований обстріл міста Харкова, біля 10 ракет. Значить, декілька локацій, супермаркет, який був відповідно повен людей. Це ну, фактично торгівельний центр. Так само палац спорту, декілька відкритих місцевостей, декілька відкритих територій, гідропарк. Значить, наразі відомо про 25 людей, які отримали поранення. Серед них є діти, серед них є важкі. Там горить, я не знаю, чи газопровід, що там горить, не знаю. Ми сюди заскочили, ще більше вибух був, крики, люди ранені з кров'ю, ну, в общем. І більше нічого не знаю, я сиділа в метро. Оно не глушится, оно вообще не тушится, оно еще даже больше гореть начало. Вот, это еще труба еще даже больше начинает гореть. Какой-то вообще пи***ц. Сейчас взорваться.